Добре, шістки. Мам на ім'я Каші, і дійше хотіла би порозмовити на тему образа, образа Яцька Мочевського Блатникова. Олійний образ Блатникова належить до нурту символізму. Яке перше враження справи то дивне плотно? Боже, це ще ти діє? Направду розходжу ще очі, бо немам жодного поєнча, чого можна навіть зачати. Але зробімо то консеквентне, крок по кроку. Центром образу знайдуще щодзонці на високій дерев'яній драбині хлопець. То є очевидна фігура, яку інтерпретуємо як артисти. Він є працовні, на то вказує малярські шаблони на долі, гарнки і пензля. Спожимо на хлопця ближче і уважні. А виглядає звичайні, бо то з однієї сторони є чоловік, маючи обмежені вєдзи і можливості. Але варто підкреслити, що ще дзі наш чичі драбіни вище, ніж інні люди. Бо акура дзінькі штуц артиста ма власне відзення свята, а власну правду, яка не є достатньо для всіх. Артиста ма унікальну силу інспірації впливання на розум інших. Єднак, чи без того кожистич в виважений спосіб. А вокруг хлопця ма місце хаотичний танець, де окружені різнородні фантастичні істоти і люди. Видаючи, що вони вилучили з голови маляжі, і зараз він самотній. В голові хлопця існує цілий світ. Тим часом образ остав поділений якби на дві частини, які ми ще можемо аналізувати в цілості і теж віддільно. По правій стороні образу знайдуть своїсте учеленення страху, болю і нещастя. В який спосіб то удалося виразити Яцькові Мальчевському? По-перше, підставові кольори даного фрагменту. То сон вичишений небецький, закожений бронзовий і шарий біж. Обов'язково теж спожич на містчовську намальоване чині. По-друге, вирази тважі. Люди на образі кшичон, злощон ще, зі зменшенням бачом вдув. Можна забачити повнагих мальчишин, меншчизн, скутих ланцюгами, то сонні вольниці. Припомнімо собі, що вольність для поляка – то є всіхко, але є ще вручимо до того. Остатнє, фігура має драматичну і дуже рухливу позу певної експресії. По лівій стороні образу віджимо щасливі усміхи нагих кобець з квітами в волосах і танчунцего разом з ними сатира. Хтось тут і навіть співає. Он недословніше швецом, справляє враження тепла і милощі. Тан ефект кшталтуєще за помоцем палеці, причивний від правої полови кренгу. Зараз можна зустановитися на сенсом цілого образу. Це хочав повідчить Мальчевський. Маліш, здаючи, ставить питання не тільки у ролі артиста, а в агулі у вічній дилемі добра і зла, мроку і святла. Блатникова показує, що то все нерозорвальне первотні елементи бича, яких не можна і не належить відділити від себе. Як значить баланс в тим неустаючим танцю, де є вне місце чоловіка? Відповідь кожному ще значить самодільне. Тен образ ма значення не тільки культуральне, але теж політичне. Мальчевський в певний спосіб бачив за неподлеглощ Польщі, це обшаявище в його образах. Блатникова є одним з таких прикладів. Плотно застало намальоване в часі конфлікту двох шкіл історичних – Варшавський і Краковський. За якого поводу точився спор? Перший з них звертав увагу на позитивні виніки дії в давній Польщі, почас, коли членкові Краковської школи підкрешляли негативні сторони і нестанпойонці розбори панства. Можна абстракційні елементи тих історій відшукати в образі. Мальчевський показує ще одну сторону штуки, яка може зарівно інспіровувати людей, як розчегач. А Шенгайнс пословник можна знайти так і окрешлені вираження Блатникова, то є ситуації без вища, пеншені ще труднощі, безнадійна справа. Моїм зданням цілого життя, то є таке коло. Але Мальчевський трактує це трохи в інший спосіб, ніж словник. Кожен блон, який завраться нас на початок, не є кроком до тилу, а одротні кроком до пшоду. Треба учитися на власних блендах, а не заламувати ренси. Можна повідчити, що то є образ універсальний разом з тим унікальним. То є так направду моя влюблена функція штуки, бо вона отвіра очі на то, що є близько чебі, але не трачить теж первотного сенсу, який зостав наданий через артиста.
І то є чистку. Дякую за увагу.